Вчені успішно розробили найбільш деталізовану карту людського мозку, яка включає близько 3300 типів клітин. Ця карта була створена в рамках дослідження, яке проводили вчені Інституту дослідження мозку Аллена в США. Результати дослідження були опубліковані в журналі Science. Дослідження розпочалося у 2017 році та спрямоване на каталогізацію клітин, які знаходяться в мозку людини, мишей, приматів. Включаючи мавп, макак, шимпанзе та горил. Дослідники встановили, що мозок дорослої людини містить приблизно 86 мільярдів нейронів та 84 мільярди нейронних клітин. До останніх належать гліальні клітини, які виконують допоміжні функції у центральній нервовій системі, забезпечуючи живлення клітин і регулюючи передачу сигналів. Результати дослідження вважаються значущими. Оскільки ця карта відкриває абсолютно нові можливості для подальших досліджень у цій області, науковці зможуть досліджувати різноманітні види клітин, які раніше були маловідомі. Для створення атласу людського мозку використовувались новітні технології, які раніше використовувалися в основному для дослідження мозку тварин. Наприклад, вчені використовували транскриптоміку для каталогізації всіх рибонуклеїнових кислот в окремих клітинах. Рибонуклеїнова кислота є генетичною молекулою, яка містить інструкції для створення білків та виконує інші важливі функції. Також застосовувалася епігеноміка для вивчення хімічних міток, розташованих на поверхні дезоксирибонуклеїнові кислоти, які регулюють активність генів. Створений Атлас відкриває нові можливості для дослідження мозку та розуміння ролі різних клітин у розвитку неврологічних захворювань. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.